Навіть глибокої ночі охочих попрощатися із її величністю – тисячі. Ця черга розтягнулася аж на 4 кілометри від будинку парламенту і до Лондонського моста. Для того, аби якомога більше людей встигли віддати шану королеві, Вестмінстерська зала буде відкритою 24 години на добу аж до понеділка. Ця черга почала формуватися ще за 2 доби до самої події. Люди ночували під дощем, аби першими потрапити до старовинної зали, де лежатиме тіло її величності королеви. Це така велична подія. Я з радістю провела тут ніч і готова ще одну. Королева правила 70 років, служила людям, а ми лише витратили один день. Це така дрібниця. Я хотіла прийти сюди, незважаючи ні на що, бо вважаю, що королева була чудовою жінкою. Вона дбала про інших. Такі бувають лише раз на трильйон мільйонів років. Лише подивіться на довжину цієї черги. Щоб уникнути непорозумінь та хитрощів, кожен новоприбулий отримує кольоровий браслет із номером. Він дозволяє відлучитися на певний час, купити поїсти чи сходити в туалет. Але піти відпочити додому не вийде. Так само не вийде і посидіти. Черга буде хоч і дуже повільно, але постійно рухатися. Лондонська влада очікує, що людський потік може розтягнутися на 15 кілометрів. У наступні кілька днів ми очікуємо кілька сотень тисяч людей особисто віддадуть шану її величності королеві. Серед них і прем'єр-міністри, і президенти, і члени королівської родини. Люди з усього світу приїдуть, щоби віддати шану. А все заради того, щоб на кілька хвилин опинитися в одній залі з її величністю. Тут не можна ані фотографуватися, ані затримуватися. Швидкий поклін і черга йде далі. Тим не менше, для багатьох це дуже хвилюючий момент. Люди витирають сльози і шепотять слова вдячності. Я мусила тут бути особисто. Це був мій момент. Це була моя королева. Ось що важливо. Можна писати листи зі співчуттями, і багато хто так і зробить. Але для мене це було моє особисте «прощавайте». Труна з тілом королеви виставлена на підвищенні. Вона вкрита королівським штандартом Великої Британії. Це офіційний стяг монарха. На ньому вінок з квітів, дорогоцінна корона Британської імперії, символи монаршої влади, скіпетр і держава. Варту несуть придворні кавалеристи, а також офіцери почесного корпусу, тілоохоронці монарха. До будинку парламенту труну королеви привезли з її офіційної резиденції – Букінгемського палацу. Катафалк супроводжували 4 дітей її величності, зокрема й новий король Чарльз III, а також внуки – принци Вільям та Гаррі. До 6:30 ранку понеділка за місцевим часом люди зможуть прийти і попрощатися з монархинею. Далі труну перемістять в історичну будівлю неподалік – Вестмінстерське аббатство. Саме там відбудеться похорон її величності. На службі чекають близько 500 очільників країн. Серед запрошених немає російського та білоруського президентів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».